коло меморіалу пам'яті героям Небесної Сотні біло. Тисячі паперових янголів прикрасили вічно зелені туї та кожен закуток. Хмельницький став учасником тихої загальнонаціональної акції «Ангели пам'яті». Кожен із цих янголів різниця один від одного, адже кожен із них – індивідуальна робота хмельничан, котрі вирішили долучитись до акції. Єднає їх лише одне – це пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні. До пам'ятника героям Небесної Сотні у власну обідню перерву прийшов і Ігор Олійник. Сьогодні він – радник міського голови, а 5 років тому стояв на Майдані. Каже, наразі тут, бо інакше не міг, серед загиблих його побратими. Я повісив 2 ангелочки в пам'ять про 2 загиблих моїх побратимів з моєї сотні, з Єврука і Бондарчука. Важко згадувати ті моменти, бо коли ти розумієш, що ще вранці їх бачив, а в день їх вже там доходить їм різна інформація і кажуть, що вже того немає, того немає. Ну, це боляче сприймати. І з болем у серці події тих днів пригадує міський голова Олександр Семчишин, також із Янгеликом. Зізнається, робив не сам, каже, відверто вражений кількістю паперових символів пам'яті. Ця акція, скажімо так, не є якоюсь організованою, це питання самоорганізації. А самоорганізація – це якраз одна, скажімо так, з особливостей Революції Гідності. Тому, чесно кажучи, позитивно здивований, і це приємно, тому що 5-та річниця, 5 років минає з тих трагічних і водночас героїчних днів. Ну і дуже важливо, аби ми з року в рік пам'ятали про всі ті події. Білі янголи 18 лютого з'являються у багатьох містах країни. Загальнонаціональна акція триває вже 5-й рік поспіль. Цьогоріч вона серйозно розширила свої кордони. Долучилися дуже багато міст, і що дуже вражає, що це і міста, які знаходяться за кордоном, це Стамбул, Париж, Варшава, Гданськ, багато інших, і дуже багато міст України. Вся Луганщина долучилась, Авдіївка, Харків. Хмельницький у акції вперше і масово. До обіду пам'ятники Ангела Скорботи та пам'яті героїв Небесної Сотні прикрасили понад 3,5 тисячі символів пам'яті. Їх не зніматимуть, доки дозволятиме погода. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.